Всім привіт! Ви на каналі Савченка Лайфлог. Сьогодні ми на кухні. Так, я, мабуть, так зроблю. О, краще буде видно. На кухні. Вирішила сьогодні зробити, як він називається? Рогаліки. У мене закінчилися дріжджі. Ті, які живі. І я збігала тільки що в магазин, взяла дріжджі, купила ще, а що я ще купила і де воно зараз? В перехожі я стала. Ось такі дріжджі, вони коштують 15 центів. Далі я взяла сир, творог українського виробника, ну, ті, хто... Коротше, українці з Дніпропетровська, знаєш, що. І я беру тільки такий творог. І взяла вже готову макову пасту. Я дуже люблю з маком. Все. Так, що мені сюди потрібно? Для рогаликів мені потрібен стакан молока, одне яйце, ванілька. У мене ванілька ось така. Зараз візьму, така в мене ложечка є. Роблю. Коротше, зроблю одну ложечку, ну, щоб було. Перемішую. Блін, поки ми ся оце ходила, шукала, в мене виходить, що я вчора. Так, вчора я варила яйця і в мене одне було лишнє. Я його поклала в, як називається? Я його поклала в холодильник, ну, а Ніколь вийшло так, що Ніколь вирішила його прибрати. Да, і вона його поклала до всіх яєць. Думаючи, мабуть, що воно свіже. А воно виявилося не свіже. Так, перетираю дріжджі. У мене сьогодні шпрах-курси. Сподіваюсь, що. А ще мені потрібно сьогодні поїхати раніше, заїхати в Мюллер, щоб купити для Емці новий зошит. У неї закінчився. І щось ще мені потрібно було. А, і її пару олівчиків взяти. І залишилось пару олівчиків взяти. І все. І поїду на курси собі розмовляти. У нас, я не пам'ятаю, казала чи не казала, нас на минулому тижні відмінили через те, що вчительці зламалася машина. Ну, я не повинна була бути того, що я захворіла. І було вирішено, що перенесуться курси на цей тиждень. І в мене виходить, що на сьогоднішній день залишилося в цьому блоці 3 заняття. Не знаю, як воно буде все сміщати, заміщати, не знаю, коротше. Якось то буде. Так, дріжджі розтворила. Зараз хочу ще додати сюди стаканчик молочка. Добавлю ще сюди зараз стакан молока і поставлю опару, підходить. У мене ось такі мірнички, у мене цілий набор їх, шло з чим шло? З мисками у мене були миски, о, якраз такий ось цей вінчик шов, кришки для мисочок і ось такий набір дразні. Різні розміри. Ось так.
І ще щось. А, у мене є відділювач білка від жовтка. Ну, я дуже рідко ним користуюся. Мені щось. Мені краще звичайним способом. Ну, а Вові краще, можливо, так. Бо він також готує на кухні. Да. Я йду додавати муку і потім вам покажу самі вже рогалики. Thank you.